Найпершими після опівдня до Борисполя прибули українські та закордонні журналісти. На литовище їх не пустили, щоб зняти відео через паркан, розібрали візки та лавки. Так, одна моя. Одна моя, одна вот эта. Юля! Ми очікуємо, що до кінця травня так само будуть позитивні новини по ще двом політв'язням. О, Надя, Надя! Поважайте особистий простір людини! Надія пояснила, за два роки ув'язнення відвикла від такої кількості людей і емоційно подякувала усім, хто її підтримував. Якби люди не говорили, то політики б мовчали вічно. Тому дякую всім людям, дякую вам всім. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені добра, тому що завдяки вам я вижила. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені зла, тому що на зло вам я вижила. І хочу сказати дякую тим, хто був байдужий. Дякую за те, що не мішали. Що, обнімаю тебе, чекаю тебе. Папа, папа. На Майдан їде. А зараз возле свого дому ми бачимо Надію Савченко в прямому ефірі. Надя, зустрічаємо. Слава Україні!